Коли кругле вариш до плоского, корінь шва ховається глибоко, і більшість просто фізично не може достати туди дугою. Зараз я покажу, що насправді відбувається в цьому куті і чому навіть досвідчені зварювальники роками ловлять там шлак і несплавлення. Саме на цьому моменті 90 людей роблять 3 однакові помилки: неправильний струм, довга дуга і неправильний кут електрода. Після цього відео ти будеш чітко розуміти, як підібрати струм для такого кутового з'єднання, куди направляти електрод і як реально проварити корінь, навіть коли петля або труба лежить на пластині. Покажу 2 способи: правильну техніку електрода 3 мм і ще один хитрий метод, який майже ніхто не показує на YouTube. І дивись до кінця, бо буду показувати, як завжди, із деталями, які ти маєш знати. Я знайшов у себе ось таку трубу, яка буде слугувати, наприклад, в ролі дверної петлі, і пластина 4 мм. Принцип зварювання той же, що і з петлями, але на петлях ми можемо не боятися додати струм. Яка тут особливість? Діло в тому, що це ось кутове з'єднання, і ми знаємо, що в кутах у багатьох виникають проблеми із проваркою кореня шва, а саме шлакові включення, ну і непровар, про які є повне відео на каналі, і рекомендую подивитися за підсказкою. Але тут ще крутіше, бо там ми розбирали кути під 90 градусів, а тут він буде мало того, що гостріший, та ще й місце дотику труби до пластини, ну, корінь шва, знаходиться глибоко і незручно для того, щоб вести зварювання на короткій дузі. А ми знаємо, щоб забезпечити провар кореня шва і уникнути шлак у шві, потрібно зварювати на короткій дузі. Тому поїхали розбиратися і наголошу спочатку на основні помилки на старті, які унеможливлюють подальше зварювання таких з'єднань. Перша помилка – це малий струм і, звичайно, несплавлення або шлак у шві. І тут скажу, чого ще не говорив у минулих відео. У кутових з'єднаннях підбирайте струм не від нижчого до робочого, а навпаки від високого, і спускайте до тих пір, поки зможете контролювати ванну. Адже у кутовому з'єднанні зробити пропал тяжко. Тому якщо струм буде на піку нашого робочого діапазону, то це зіграє нам на руку і допоможе ось у такому з'єднанні. Друга помилка – це зварювання на довгій дузі. І тут підкреслю, якщо ти не навчився ще зварювати простіші з'єднання на короткій дузі, це 2-4 мм, нема чого поки що сюди лізти, а дивитись попередні відеоуроки і тренуватися. І третя помилка – це кут нахилу електроду. Електрод не повинен прижатий бути до пластини чи труби, а спрямований чітко в центр, в корінь шва. Ось як на зображенні по цій лінії. І перейдемо до техніки зварювання. Отже, труба, пластина 4 мм, електроди Pioneer 46, рутилово-целюлозні, діаметр 3 мм, бо знаємо із попереднього відео, що вони дають більший провар, чим просто рутил. А це нам саме те, що треба. Зварювати будемо на зворотній полярності і приблизний струм 90 А, але ж ви підбирайте там на своєму обладнанні. Ставите приблизно соточку і дивитесь, чи піддається ванна контролю. І знижуєте, якщо потрібно. Згадуємо, що казав. Електрод спрямований в корінь шва. І повздовжній оцей кут ми робимо гостріший. Ось перша плюшка від Романа Олександровича, про яку забувають або нехтує більшість моїх учнів. Ставлять кут тупіший трошки отакий, і відбувається зашлакування цього шва. Сенс заключається в чому?
Це як при паянні. Паянні. Розплавлене олово липне до зачищеної поверхні і там, де є контакт, а не текстоліт на платі. Так само і тут, як у фільмах. Немає тіла, немає діла. По центру у нас просто пустота між заготовками і плавиться в основному вверх і низ. А щоб добратися дугою в центр, нам заважає шлак. І от якраз кутом нахилу електрода і дугою ми його будемо відштовхувати. Крім цього, ми ще й будемо здійснювати отакі поступальні рухи. Виштовхувати шлак наперед і не давати йому підтікати. Поїхали. І забув же ж я вам похизуватися, що недавно придбав нову зварювальну маску. Справжній труколор. 4 датчики дуги, налаштування ззовні. Techman ADF 730S. Чому я її взяв? Ну, бо у мого друга така тільки старіша модель, уже 4 роки шурує. І ось у мене раніше були такі маски, одна жовтенька, і коли я знімав, оцей ліхтар, ось, що світить тут, на цей ліхтар спрацьовував фільтр. Тобто маска спрацьовувала на ліхтар. І мені було незручно варити. Вона спрацьовувала. Тут, хто в курсі, всі одиниці. Це максимальний клас якості для зварювальних масок за європейським стандартом ЄН 379. Просто бомба за свої гроші. Є ще дешевша модель цього виробника, також класні. І є дорожче, але я зупинився саме на цій. Так що, якщо вам потрібна надійна професійна маска, я реально рекомендую цю модель. Посилання, де придбав, залишу в описі. І в кінці відео підготував ще приємну плюшку для підписників. А тепер поїхали далі. Друзі, електрод одразу зафіксували під кутом. Так буде зручніше тримати цей гострий кут. Електрод закінчився. Так, без шлакових включень, вогонь. Не хватило трішки електроду в кінці, це ми можемо зачистити і доварити. Другий спосіб, який чомусь ніхто не показує у відео, або просто ніхто не додумався. І я ним буває користуюся. Це просто провар кореня шва електродом двійкою. Ось у нас є Pioneer 46. У мене двієчка. Я ж думаю, що дехто із вас бачив, як оббивають обмазку на електроді і вкладають стержень, щоб прибрати оце всередині завужень. І просто поверху зварюють. Так чому ж не можна проварити просто вузьке місце тоншим електродом?
Ставимо максимум, який написаний для нижнього положення на пачці, от 90 А, і лупашимо туди 1 чи 2 електроди. Після двійки зачистили болгарочкою, трішки пройшлися. Так, є там деякі шлакові включення маленькі, але зараз ми їх переплавимо трієчкою. І для цього трішки збільшимо струм. Приблизно до 95-100 ампер, щоб переплавити цей метал наплавлений. Поставив 100 ампер, так як у нас вже є наплавлений метал. Даємо шлаку охолонути трішки, бо його і так тяжко вибивати звідти, а гарячий тим більше. Отак вийшло. На початку там косячок, був ще холодний метал. Це легко виправляється. Збільшується струм і заплавляється цей кратер. От типу того, заплавив. Отже, друзі, ось такий результат у нас вийшов. Труба до пластини приварена, корінь шва проварений, ніякого шлаку всередині, і все це завдяки правильному струму, короткій дузі і куту нахилу електрода. Електроди, якими я сьогодні зварював, залишу в описі під відео, можете подивитися і спробувати на своїх заготовках. Посилання на маску також буде в описі, придбав я її в магазині плюс-мінус. І для вас за промокодом WeldLab чекає знижка на будь-які маски фірми Techman. Це поки що на маски, а можливо домовлюся і за іншу зварювальну продукцію в їхньому магазині. Тому не прогавте цей момент і користуйтеся, я старався. А тепер важливий момент. Якщо ти дивишся такі відео і думаєш, було б круто реально навчитися варити так, щоб не соромно було показати шов, то в мене є для тебе новина. Цього року я набираю групу на навчання. Після 11 класу це професія зварник, одразу по 4 спеціалізаціям, а після 9-го електрозварник ручного зварювання. Навчання проходить у коледжі, який знаходиться у дуже крутому місці Києва, на околиці, біля лісу. Тут немає цього міського шуму машин, постійної метушні, спокійна мальовнича територія, де реально можна зосередитись на професії. І що важливо, є гуртожиток безкоштовний, стипендія і вступ без НМТ. І найкращі майстерні із сучасним крутецьким обладнанням.
про яке кожен зварник тільки мріє. Тому, якщо цікавить, або вагаєтесь, куди відправити сина чи дочку, або племінника, пишіть у коментарях, я підкажу деталі. Або переходьте за інформацією під відео, адже у нас є дуже багато цікавих, затребуваних і, найголовніше, високооплачуваних професій. Забезпечимо всім найкращим, штори купувати не потрібно буде, це я вам гарантую. Ну і звичайно, якщо відео було корисним, постав лайк, підпишись на канал і напиши в коментарях, які ще зварювальні моменти розібрати в наступних відео. Бо попереду буде ще багато цікавого, всім рівних швів і гарячої дуги.